У залі потроху збираються діти, учасники команд. Вік найрізніший. Організатори кажуть, малечі навіть простіше подолати своїх більш старших суперників. У черговій групі не так багато учасників. Всього 8 хлопчиків та дівчаток. Настя пару тижнів слухала розповіді сестер, як змагалися тут декілька тижнів тому. Тепер вона, хоча й юна, прийшла спробувати свої сили. Я сьогодні хочу прийти і поборотися, постріляти, спробувати, як це все відбувається. Діляться на команди жеребкуванням, домовляються про стратегії. Хто буде зі мною? Короче, все, будемо нападати на них і все. Короче, я понял. Мені нужен напарник, щоб кого-то розстрілювати. Далі відеоінструктаж та останні поради тренера. Як перезаряджати, будь ласка? Молодці. Зараз граємо перший бой командний. І от почалася гра. Всі учасники тут – діти атовців. Лазерні бої для них – один з численних проєктів облдержадміністрації. Він стартував з початку року. Щонеділі декілька днів тут не проштовхнутися від маленьких воїнів. З пластиковими автоматами нащадки героїв України вчаться поводитися в умовах бою. Хочеться бути як папа і хочеться навчитися стріляти з АК-47. Сеанс менше півгодини, та за цей термін, кажуть, сходить по 7 потів. Тут і 20 наданих життів не вистачить, а час всередині сприймається по-іншому, як і вся навколишня дійсність. Коли заходиш, починається сирена, так громко, я кажу, що по-настоящему це все відбувається, і я треба сражатися. Проект безстроковий, він діятиме і надалі, кожного тижня. Долучитися до гри можуть усі діти учасників АТО, і демобілізованих, і чинних. Алевтина Варова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.